Добрий вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївські католики святкують Різдво. У костьолі Святого Йосипа відбувся концерт органної музики. Депутати обласної ради не затвердили бюджет на 2020 рік. Дві сотні вірян прийшли сьогодні до костьола Святого Йосипа на різдвяну службу. 25 грудня на державному рівні оголошено вихідним днем. Наталя Власова відвідує храм щонеділі. Зазвичай ходить з родиною. Сьогодні прийшла одна. Розповіла, що символізує для неї свято та про традиції, яким слідує родина. Сім'я, таїнство, надія на краще, на мир, на спокій, на здоров'я моєї родини. Завжди на свята ми приходимо до церкви. Ну так вийшло, що в цей я зараз тільки сама прийшла, а вдома ми зберемося всією родиною і будемо славити Христа. Біля входу розмістили вертеп. Отець Олександр з парафіянами має освятити колиску, в якій стилізована немовля – символ народження Христа. Прийшли на службу військовослужбовці 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Це 18 бійців різних конфесій. З військовослужбовцями прибули строкової служби, просто щоб вони відчули святкову атмосферу, познайомитися з Різдвом, з богослужінням, передати ту атмосферу, як віруючі святкують, тому що багато військовослужбовців взагалі мало знайомі з звичаями християнськими. Річний Ігор Мудрий прийшов до костьолу з дружиною. Відвідав його з 1992 року. Для чоловіка Різдво – найголовніше свято. Це приход Спасителя нашого Ісуса Христа в моє серце, в мій дім, в мою родину, в мою сім'ю, в мою батьківщину, в моє місто. Це дуже світле, велике свято, яке я просто… Більше свято нема в нашому житті. Ще є свято Воскресіння Господнє. На державному рівні католицьке Різдво відзначають з 2017 року. Різдвяна літургія у костюлі тривала 2 години. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Композиції Йоганна Себастьяна Баха, Олів'є Месіана, Отмера Махи та інших композиторів. У Миколаївському костюлі Святого Йосипа відбувся різдвяний концерт органної музики. Миколаївець Андрій Шульга відвідав концерт разом із своєю родиною, дружиною Тетяною та сином Тимофієм. Чоловік говорить, прийшли з сім'єю на концерт, аби син почув гру на органі. Услышати вживу орган. Почути наживо орган. Твори тут прозвучали Баха, кілька творів українських композиторів. Отримали масу задоволення. Тетяна Шульга говорить, відвідували костел Святого Йосипа раніше, але майже не чули органної музики. Орган, мені здається, він ось своїми вібраціями, ну, фактично лікує головний біль. Я прийшла сюди з головним болем, вже його немає і сприймаєш зовсім по-іншому. Ось так прям мурашки йдуть. Це дуже цікаво, незрозуміло, якась така, ну, я не знаю, загадкова сила в цьому є. Концерт присвячений католицькому Різдву. Відвідувачі послухали композиції «Різдвяна токата» Отмера Махи, «Різдво Господнє» Олів'є Месіана, композиції Йоганна Себастьяна Баха та інші різдвяні твори. Олександр Гриль, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Бюджет
бюджет Миколаївської області на 2020 рік не затвердили. Під час розгляду проєкту виникли проблемні питання, щодо вирішення яких депутати так і не дійшли згоди. 11 перших питань порядку денного 31-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради депутати проголосували. 12-те – бюджет області на наступний 2020 рік. Питання до проєкту бюджету виникають у голів трьох фракцій Миколаївської обласної ради. Хочу звернути увагу, що досить значні суми з обласного бюджету щорічно витрачаються на фінансування програмки підтримки ЗМІ та забезпечення відкритості діяльності органів державної влади та місцевого самоврядування. В проєкті бюджету 2020 на зазначені цілі запропонується 2 мільйони гривень. При цьому на обласну раду, вам, депутатам обласної ради, ліміт тільки 500 тисяч гривень. Решта збирається витратити на піар нашої облдержадміністрації. Райони Миколаївської області перебувають у скрутній ситуації, потребують розбудови та реконструкції об'єктів освіти та медицини, а бюджет не передбачає для них фінансової підтримки, каже голова фракції «Опозиційна платформа за життя» у Миколаївській облраді Володимир Фроленко. Я з вами погоджуся у тому, що так, бюджет у нас маленький у Миколаївській області. Так, не такий. Хоча б можна не 10 відкривати, а одну школу на рік, один дитячий садок. І вони сьогодні потребують у вирішенні проблем нашого з вами обласного бюджету. Голова фракції «Європейська солідарність» у Миколаївській облраді Михайло Талпа запропонував розвивати туристичний напрямок та доповнити проєкт, виділити гроші на придбання туалетів та контейнерів для сміття. Дійсно, сьогодні туристична інфраструктура – це 0 гривень, 0 копійок на область. Ми звернулися до управління сьогодні, є управління молоді, спорту і туризму, і сказали, дайте нам ваші рекомендації, що ви вважаєте вкрай необхідне. Вони нам дали записку на 2 мільйони 900 гривень. Ми з цих 2 мільйони 900 гривень вибрали саме основне. Я вам зараз зачитаю, що на 960 тисяч закупи до 50 туалетів, які ми встановимо по області, і до 100 сміттєвих баків з роздільним сортуванням. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко пропонує депутатам голосувати за бюджет 2020 року. За кілька хвилин – друга спроба. Кілька депутатів, зокрема Юрій Кормишкін, Михайло Талпа та Володимир Фроленко, залишають сесійну залу. Голова облради Вікторія Москаленко закликала зробити 10-хвилинну перерву, аби провести засідання бюджетної комісії. На обговорення проблемних питань прийшли деякі депутати, але серед них не було тих, хто не голосував за проєкт бюджету. О 16:50 голова облради Вікторія Москаленко повернулася до сесійної зали та оголосила, що на засіданні присутні 32 депутати, тоді як кворум хоча б 33. Сесія неповноважна, нема кворуму в залі. Я прошу, будь ласка, відповідно до законодавства, вважати цю сесію закритою і зібратися з вами 26 числа 10-го, чи завтра. Деякі депутати з цим не погодилися. Позафракційний депутат Федір Барна звинуватив Вікторію Москаленко у саботуванні сесії. З приводу якобы неповноважної сесії. Сесія повноважна була відкрита, в ній зроблена перерва. І сьогодні, якщо Москаленко відмовляється ставити крапку, будь 33-й продовжити роботу, то це не означає, що вона неповноважна. Просто голова уникає виконання своїх обов'язків. Ви об'явили перерву, не тому що законодавство прийнято. Ставте крапку і працюємо. Вікторія Москаленко знову залишила сесійну залу. Федір Барна запропонував колегам продовжити засідання під головуванням заступника голови облради Андрія Кротова. Намагалися голосувати без карток, мандатами. Повернутися до вирішення питання не вдалося, не вистачило кворуму. О 20:20 кілька депутатів та голова облради повернулися. Спільне рішення голів фракцій «Європейська солідарність», «Опозиційна платформа за життя» та «Наш край» оголосив голова останньої Юрій Кормишкін. Ми знаємо, що для нашої області саме головне – це зробити, прийняти бюджет і працювати на наші громади. Тому є рішення наших спільних фракцій, що ми пропонуємо дане питання перенести на розгляд 26 числа, 26 грудня, щоб обласна адміністрація з комісією бюджетною ті правки, які ми тут пропонували всі депутати обласної ради, внесла в цей бюджет і ми проголосуємо цей бюджет. Сьогодні депутати обласної ради мали ще раз обговорити необхідні правки до проєкту рішення. Ще одна спроба проголосувати за бюджет відбудеться завтра о 10:00. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
в басейні Водолій відбулось новорічне тренування дітей, які займаються акватлоном. Акватлоном тут займається понад 30 дітей. Сьогодні вони змагалися в естафеті з плавання, провели конкурси під водою та дайвінг з застосуванням кисневого балону. По-особливому прикрашаємо це тренування. Воно зі свого боку як звичайне тренування, але з якимись доповненнями, з якимись елементами. Наприклад, під водою знаходиться ялинка. У дітей буде завдання провести зірвати з ялинки іграшку, донирнути, обвести її. В принципі, як зазвичай, але з доповненнями. Після сухої розминки та вправ на воді діти, поділені на групи, змагаються на швидкість у різних стилях плавання. Тренер кидає на дно кульки, які акватлоністи мають відшукати та підняти на поверхню. З екіпіровки в дітей лише маска та ласти. З-під води з'являється Дід Мороз. По черзі він бере дітей, видає їм трубку, під'єднану до балону з киснем, і разом вони занурюються на глибину 4 метри до ялинки. Ми пливли до ялинки, біля неї фотографувалися. Я дивився, яка ялинка красива. Я вперше бачив ялинку під водою, особливо з гірляндою. Ні, не складно, просто потрібно вміти затримувати дихання і контролювати рівень у вухах. Якщо занадто глибоко зайти, то вуха можуть луснути. Вперше тримала її. Занирнула. Я не знала те, що треба було натиснути на кнопку і дихати з неї. Я занирнула, дихала просто з собою і встигла. Мене сфотографували і я встигла. А так складно було. Акватлон – це боротьба під водою, а саме поєдинок двох спортсменів, які перебувають у воді. З метою заволодіти стрічкою суперника, закріплену на його щиколотці. Сьогодні діти не боролися. В кінці тренування найспритніші та активні отримали від тренерів подарунки. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.